Вітаю, обговоримо чергові вкиди та брехню держави-агресора. Останніми днями почастішали повідомлення від офіційних пропагандистів і навіть державних органів влади Росії про те, що начебто на території України знищено реактивні системи залпового вогню «Хаймерс», які Україні постачають Сполучені Штати. Ця інформація не відповідає дійсності, а те, що вона є брехнею, можна побачити навіть в самих повідомленнях Міністерства оборони Росії. Вони стверджують, що було знищено пускову установку і заряджаючу машину РСЗО «Хаймерс». Насправді «Хаймерс» не передбачає заряджаючої машини, так як блок снарядів завантажується самою установкою. Жодних доказів знищення «Хаймерсів» пропагандисти не наводять, а лише публікують відео, знято з дрону, де видно вантажний автомобіль. Через декілька секунд видно вже, що щось палає на землі. Жодних доказів того, що це саме «Хаймерс», немає. Більше того, немає взагалі жодних доказів, що це знято на території України і що знищено військову техніку, якою користується Україна. Мета цих вкидів зрозуміла. Такими повідомленнями посіяти зневіру, а також обмежити постачання Україні передового західного озброєння. Власне кажучи, самі російські пропагандисти цього теж не приховують. Доповню, що обично ці системи «Хаймерс» супроводжують западні інструктора і бойове охранення. Думаю, що скоро київський режим потеряє всі РСЗО, які їдуть із-за океана, стверджує російський військовий пропагандист Піддубний. Таким чином намагаються направити на Захід сигнал. Не треба більше давати Україні озброєнь. В свою чергу відкидаємо ці твердження і повторюємо, жодних РСЗО «Хаймерс» на території України знищено не було. Також Росія продовжує приписувати собі неіснуючі військові перемоги та знищення українських військових. Міноборони Росії сообщила об авіаудари по позиціям армії України в Ніколаєві. Уничтожено до 200 воєнних і іноземних найомників, повідомляє російський пропагандист Соловйов. Ця інформація також не відповідає дійсності. Хоча сам Соловйов для того, щоб отримати менше звинувачень в брехні, стверджує не 200 військових, а до 200 військових. А це може бути і декілька осіб. Також брехне є повідомлення, опубліковане військовим медіа «Звізда», про те, що начебто в Одесі уничтожен склад хранення протикорабельних ракет «Гарпун», переданих Україні странами НАТО. Ця інформація не відповідає дійсності. Насправді було знищено склад, на якому зберігались меблеві дошки, і жодних ракет «Гарпун» там не було. Тим часом Росія намагається зняти з себе відповідальність за чисельні людські жертви, в тому числі дітей, які сталися внаслідок атаки на Вінницю. Зокрема, один з депутатів Державної Думи Андрій Гурулєв написав пост про те, що начебто ця атака була інсценована самими українцями. Вдумайтесь, це. При цьому в якості логічного ряду він наводить твердження про те, що самі українці вбивали українців у Бучі. На підтримку цієї версії робить свій пост і російський дипломат Микола Платошкін. «Смерть ребенка в Віннице – очередная постановка нацистов. И вообще, Зеленский всегда бомбит свои города, когда у него кончаются деньги Госдепа». Абсолютно примітивний інформаційний вкид, але він розрахований на внутрішньоросійське споживання, яке вірить і не таким нісенітницям. А тим часом Росії треба виправдати свої дії на території самої Росії, адже чисельні жертви серед цивільних, особливо серед дітей, викликають все більше запитань серед самих простих росіян. Більше того, самі російські пропагандисти обурені тим, що прості росіяни не підтримують військову риторику, що вони мало читають російські пропагандистські канали, на яких публікують, зокрема, поезію на підтримку війни, яку Росія розв'язала проти України. Про це, зокрема, пише російський пропагандист Захар Прилєпін, який обурюється, що росіяни не хочуть дивитися в Ютубі пісні, написані на підтримку війни. «Эти новинки и скорость их вирусного распространения никакая». Зокрема, заявив він обурений тим, що пісня Юлії Чичеріної «Красна армія всіх сильней» набрала всього лише 8 тисяч переглядів на Ютубі. Що тут можна сказати? Оскільки пропаганда є примітивною, то і росіяни її навіть слухати вже не можуть.
А приклад того, як російська пропаганда бреше і маніпулює, можна побачити лише на одному прикладі того, як вони висвітлювали удар по Вінниці. Зокрема, щойно було нанесено цей удар, як російські пропагандисти, зокрема Маргарита Сіманян, заявила, що це була атака в дом офіцерів, там був временний пункт розміщення нациків. Після того, як весь світ облетіли кадри людських жертв серед цивільних, серед дітей, вони поміняли свою версію. Міністерство оборони Росії заявило, в домі офіцерів проходило совіщання командування вооружених сил України з іностранцями по поставкам авіатехніки. Уничтожили їх, як завжди, високоточними ракетами. Брехня є і брехнею поганяє, адже жодних доказів, як наявності там іноземців, так і жодної наради на тему постачання авіаозброєння наведено не було. Тим часом Росія намагається посилити свою присутність на окупованих територіях України, зокрема в Запорізькій області почали видавати газету «Запорожський вісник». В першому номері портрет Путіна і заголовок «Ми в місті, ми один народ». Таким чином росіяни намагаються посіяти зневіру серед українців та схилити їх до співпраці з окупантами. Тоді як для українських збройних сил, для українського політичного керівництва контрнаступ та звільнення цих територій є пріоритетом. Таким чином росіяни намагаються знизити готовність місцевого населення співпрацювати з українцями для того, щоб зробити цей контрнаступ максимально ефективним. Ну і насамкінець брехня від російського державного ресурсу «Спутник» про те, що начебто посольство Америки в Києві припинило свою роботу. Здання посольства закрите, сотрудників не видно, передають очевидці. Ну, насправді, враховуючи, що це повідомлення було опубліковано в суботу, у вихідний день, то відсутність співробітників посольства на робочому місці не повинна дивувати. Це інформаційний вкид з метою, знову ж таки, посіяти паніку серед місцевого населення на території України. Посольство Америки в Києві продовжує функціонувати, в Києві працює посол США в Україні, а такі вкиди не матимуть жодного ефекту, адже вони дуже легко викриваються. Дякую вам за увагу. Мій традиційний заклик – не вірити російським пропагандистським ресурсам, довіряти українським офіційним медіа, українському телемарафону, українським збройним силам та українському політичному керівництву. До зустрічі!